Не панікувати, але готуватися до найгірших сценаріїв. Як перезимувати, якщо не буде світла та опалення, прикарпатські фахівці радилися на енергетичному форумі. Ворог каже про ректор УКД Максим Карпаш продовжує активно атакувати енергетичну систему України. А з настанням холодів кількість таких руйнувань може збільшитись. Щоб усі системи могли працювати, ресурси доведеться економити. Тож людям радять готуватися до неочікуваних надзвичайних ситуацій. Подумайте, як ви будете готувати їжу на випадок зникнення електропостачання, тобто чи у вас є газовий прилад, там, газовий, який вмикається без електрики. Якщо ні, передбачте такий, навіть можна туристичний, так, якийсь для цього набір скласти. Подумайте про те, чи у вас є теплий одяг, це обов'язково. Купіть термос і введіть собі звичку не кожен раз кип'ятити воду, а набрати в термос і з нього собі брати теплу або гарячу воду. Ліхтарик, тобто джерело світла, свічки. І, звичайно, треба подумати про медикаменти. Останнє – це безпека. Вогнегасники, способи, на випадок чого, коли ми будемо, ну, не дай Бог, може статися все. Вмикання, оці вимикання, вони так само, не вся техніка готова. Подумайте про те, чи ви знаєте, як швидко локалізувати, не дай Бог, іскріння. Готуватися до складної зими, кажуть фахівці, у прикарпатських громадах почали давно. Алгоритм та план дій при надзвичайних ситуаціях розробили ще у квітні. Тож наразі громади забезпечені достатньою кількістю електричної енергії, газу та дров. Громади психологічно і фінансово, і організаційно були готовими до такої ситуації. Тому колапсу не буде. Потрібно просто грамотно прийняти кожну, бо розумієте, громади кожні ще різні. От одні мають більшу залежність від електрики, другі від газу, треті взагалі газу не мають, їм тільки дрова потрібні. Сьогодні розуміємо, що і дрова не зовсім і простий варіант їх купити, от, забезпечити і тому подібне. Під час форуму фахівці також провели тренінг з енергоефективності. Говорили, зокрема, і про поширені помилки, яких люди допускають, коли хочуть термомодернізувати свої домівки. З досвіду ми робили енергоаудит, прийшли в квартиру. Квартири мешканці говорять, що дайте нам якусь рішення, проблема. Сусіди зверху, сусіди знизу, наприклад, у них все окей, все тепло, температура хороша. У нас проблема, у нас холодно. Чому? Ну, хоча система одинакова. Прийшли, дивимося, там величезний диван біля батареї стоїть. Тобто диван нагрівається, а повітря взагалі не нагрівається. От починаючи з таких простих лайфхаків, які безкоштовні для нас, там пересунути меблі, поставити штори обрізані або таке інше. І закінчуючи вже лайфхаками, наприклад, чим відрізняється металопластика від дерев'яних вікон, чи ті кращі, чи ті гірші, як утеплитися. Разом з тим фахівці вкотре нагадують прикарпатцям з розумінням ставитись до можливих суворіших обмежень. Адже це необхідно, щоб енергетична ситуація в країні залишалась стабільною та контрольованою. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.